У Сумах під чоловіком провалилася крига. Коли на місце під'їхали рятувальники, постраждали вже самотужки. Виліз із ополонки, але боявся ворухнутися, адже тонкий лід вкрили тріщини. Рятувальники перекинули йому коло з мотузкою та витягли на берег. Як з'ясувалося, чоловік пішов річкою, щоб скоротити шлях. Але тонкий лід не витримав його ваги. Лікарі діагностували в постраждалого легке переохолодження. Від госпіталізації він відмовився.